У Харківській області останнім часом почастішали пожежі через несправність пічного опалення. За минулий тиждень на Харківщині сталося понад 70 пожеж у житлових будинках, більшість з яких приватні та у господарчих спорудах. Яких заходів безпеки треба дотримуватись, щоб уникнути трагічних наслідків? Дивіться далі. 7 лютого о 12:30 рятувальникам надійшло повідомлення про пожежу у житловому будинку у селі Лужок на Дергачівщині. Там горіли дерев'яне перекриття та домашні речі на площі 25 квадратних метрів. Повністю ліквідувати пожежу вдалося на початку 16-ї години. Імовірна причина – порушення правил пожежної безпеки під час влаштування димаря. Напередодні вранці горів житловий будинок і у Золочеві. Там також горіли домашні речі та перекриття на площі біля 40 квадратних метрів. В результаті цієї пожежі отримали отруєння чадним газом чоловік 62 роки, дворічний, а також жінка 60-річна. Вони були, наших пожежні їх врятували, вони винесли, коли вони приступили до гасіння пожежі, в одній з кімнат вони знаходились. Вони вже отримали отруєння чадним газом, самостійно вони не могли покинути ці приміщення, і наших винесли на свіже повітря. Чоловіка та жінку рятувальники передали медикам швидкою, після чого постраждалих шпиталізували. Ще одна пожежа сталася минулими вихідними у Кав'ягах Валківського району. Там також горіли домашні речі та перекриття приватного будинку. За 30 хвилин пожежу вдалося ліквідувати, ніхто не постраждав. Попередня причина виникнення пожеж – порушення правил експлуатації печей на твердому паливі. Там були порушення експлуатації, тобто ще при використання цього печі на твердому паливі, там було перекриття, там дерев'яні перекриття, і вони були впритул до димоходів, і там вже були пошкоджені ці димоходи, там були дуже такі великі трещини, і це сталося загорання цих перекриття. Людям, які там знаходились, там була загроза їх життю. Взимку, особливо коли температура значно знижується, люди більш активно використовують як пічне, так і газове обладнання в приватних будинках. При цьому слід пам'ятати про правила безпеки. При порушенні використання чи непроводення, проведення технічного обслуговування цих димоходів, цих печі, як на твердому паливі, так і печі, і газове обладнання, а це проводити необхідно, щоб їх проводили фахівці цих напрямків. Коли фахівці виконують свою роботу, вони знають, що робити, і вміють це робити. І це вже є гарантія безпеки. Перевіряючи обладнання, не слід забувати і про димоходи. Вони повинні бути цілими, не мати тріщин. Розпалюючи печі, слід робити це мінімум за 2 години до сну. Поруч з печами, за словами рятувальників, не повинні знаходитись домашні речі та легкозаймисті матеріали. Ірина Дергоусова, Дмитро Шаталов, вечірні новини.